Литургічна служба у Свято-Троїцькому соборі Луцька 29 травня. В верхньому храмі зараз йде ремонт. Свято-Троїцьк так само у нижньому храмі, де зараз служба йде у верхньому храмі. Владику нашого високопресвященника Михаїла, митрополита Руського і Волинського, чесне пресвітерство в Христі діянство, та весь причеті людей, Господу помолимо. За Богоречену Україну нашу владу і Україну, Господу помолимо. За місто наше і за всяке місто, за Україну і за тих, що повірили в них, Господу помолимо. За визволитися наших нестерпних гріхів, Господу помолимо. За добре плодіння, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо. За подорожніх, недужих, неможних та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, жадів у небезпеки та неволі, Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвятого, пречистого, преблагословенного, славу владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Марію, і всіма святими пом'янувши самі себе, і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Настало перед голубеньким і спасительного воскресіння до божественних святості, обидва свята світиться радістю, і обидва світиться напередодні славного владичного Вознесіння. Дай Боже Духа Твоєму, до джерела прийшов, де джерело чудес у шостій годині Євану приймати хліб, бо Єва в ту годину вийшла з раю через Спасіння. Наблизилися постомарянка за чесноти води, бувати, що спас сказав. Дай мені напитися води, я живою водою насичу тебе. І в місто побігла цнотлива, щоб сповістити поспішно людей. Прийдіть, побачити Христа Господа, спасу душ нашу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
православних, за благочестивих і великих зарубних фундаторів святого храму цього, і всіх спочених отців і братів наших, за поки повсюди так православних. Ще молимо за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, прощення і відпущення гріхів, Боже Боже, всіх парафіян святого храму цього. Ще молимо за тих, що дари приносять і добродію святому, всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милости. Доповнимо вечірню молитву нашу Господу. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоїм благодаттю. Вечора всього звершимо, святого мирного і безгрішного Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, хоронителя душ і тіл наших, Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просимо. Останок життя нашого, мирі та покаяння, вчителю, Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, зі всіма святими, пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх і теж не стало в мене. Друзі мої, приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла,